Доброго дня. Ми родина ВПО з міста Харкова. Зараз знаходимося в Новій Водолазі Харківської області. Коли почалась війна 24 лютого 2022 року, ми ще тиждень протримались в бомбосховищі, спали на обламках двері. Потім дитина, у мене дівчинка 6 років, вона зараз ходить до першого класу онлайн. Ми сильно захворіли, дитині була температура під 40, і ми вимушені були поїхати, тому що далі були погіршення погодних умов, похолодання. І ми виїхали, нам знайомі дали свій старий будинок в Новій Водолазі. Ми живемо разом з донькою. Услові тут немає ніяких. Немає води, туалет на вулиці. Ходимо зимою туди, на вулицю. Маємо піч, немає газового опалення, тільки дровами. Прицеп дров коштує 16 тисяч. Ми живемо з донькою на ВПО, це 5 тисяч в місяць. Їх не вистачає навіть на їжу. Я не говорю вже про дрова. Дуже благаємо допомоги, так як жити на ці кошти ми не можемо. Дитина йде до першого класу, пішла вже, я не можу працювати, тому що з нею треба сидіти. Постійні повітряні тривоги, відміняють заняття, вона не може потім зійти. Я не можу її залишити саму 6 років вдома. Тому дуже благаю вас на допомогу. Дякую.